мужика первого. Давай. Давай, не бошкайся. От спасибі тобі. Спасибі моє. Зозулька Вам моя. що, бабушка? Галочка, давай мені ковбаси, оселедця, хлібину чорну і конфетів. Бабуля, а чим ви ті конфети їсти будете? А? Тим, що ти горілку п'єш, тим. От таке, ну. Вам що, Гліб? Давай мені хліба, Так. олії, Бери гроші. сірники давай. Так, от добре. Так, де І наші? прийми. Олії дай. Олій Та не даю. всі, не всі. До пенсії. Вам що? Мені чорну хлібину, Чуєш, я гроші пачку забув. солі. Запиши на мене, я отдам обов'язково. І те, ну, на той неділі Давай отдам. дві лампочки. І це, І бутилку олії. Привезеш мені пробку. Так, на слідчому тижні привезли. Так, Степане, на. Держіть. Вам що? Мені хліб, білий, олію. Так, олію. А гроші? Я гроші дала. Що вам ще? Хліб, олію. Даю. І ще що? Сіль. Даю. Да, що вам? Дві хлібини. І сіль. Даю. Підожди, зараз підемо. Може. І топити треба, за що якусь юшку варити. Лев, давай пачку солі Даю пачку солі. і одну лампочку. Юля, і лампочку. Даю.